Поліція шукає відповідь на запитання, чи дійсно пілот німецької авіакомпанії Андреас Любіц навмисне скерував літак в скелю, і якщо так, якими були його мотиви. Правоохоронці обшукали будинок батьків підозрюваного. Журналісти спостерігали, як звідти виносили коробки з особистими речами пілота та його комп'ютер. Місцеві газети пишуть, посилаючись на неназваного знайомого Любіца, що чоловік, можливо, був схильний до депресії. Хоча більшість його друзів описують пілота як привітну, цілком звичайну людину. Правоохоронці також обшукали помешкання Андреаса Любіца в Дюссельдорфі. Французька поліція не дала нам ніякої інформації щодо того, що саме треба шукати. Звісно, ми оглянемо всю квартиру і сподіваємося, знайдемо якісь докази, факти, які свідчитимуть про мотиви підозрюваного. Катастрофа лайнера А320 у французьких Альпах забрала життя 150 людей. Вважають, що другий пілот Андреас Любіц навмисне заблокував двері до кабіни пілотів і спрямував літак вниз до землі.